Роздерибанили майже 17 мільйонів гривень на добривах. У Кропивницькому Служба безпеки України спільно із детективами НАБУ та САП викрили схему з розкрадання державних коштів. У ній залучені виконувачка обов'язків одного із сільгоспідприємств, що підпорядковується Національній академії аграрних наук України, керівник центрального відділу цього ж підприємства та директор приватної аграрної компанії. Восени 2021 року вони уклали угоду про закупівлю великої партії добрив, втім придбали дороговартісну органіку лише на папері. При цьому до фінансової звітності посадовиці подали неправдиві дані, а власник приватної фірми підробив документи про внесення добрив у ґрунт. Зрештою, близько 17 мільйонів гривень з держбюджету ділки поділили між собою. Раніше, за інформацією правоохоронців, проблем із законом підозрювані не мали. Наразі тривають слідчі дії. У фігурантів були проведені обшуки, в ході яких виявлено та вилучено фінансову документацію, а також чорнова бухгалтерія і інші матеріали із доказами злочинної діяльності. Наразі двох зловмисникам затримано та трьом ділкам повідомлені підозри за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це розкрадання або привласнення державного майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання посадовим становищем. Їм загрожує позбавлення волі терміном від 7 до 12 років з конфіскацією майна.